У дитячому таборі «Чайка», що у Головчинцях Хлетичівського району, відбулося відкриття першої зміни. Тут вже тиждень оздоровлюється 179 дітей віком від 7 до 17 років, з яких 120 пільговиків. Про це розповіла старша вихователька табору Людмила Худецька. За її словами, у докарантинний час табір приймав майже 300 дітей за зміну. Вихователька першого загону дитячого табору Зоряна Вінськевич розповідає про дозвілля дітей. У них дуже багато спортивних заходів, дуже багато культурно-розважальних заходів. Тобто вони повинні і підготуватись до концерту, в них є репетиції, вони вчаться сценічній культурі, можна так сказати. Вони багато співають, багато грають в волейбол, футбол. У нас пожежники приїжджають, поліція, вони дають як майстер-класи, пояснюють дітям, наприклад, як надавати першу медичну допомогу. Мирослава втретє у таборі. Тут дуже багато цікавого, також різні конкурси. Тут мені дуже сильно подобається, багато природи. Олександр вперше відпочиває у таборі. Про нього дізнався від друга. Друга мама сказала моїй мамі, що можна в «Чайку» поїхати. Ну, тут прикольно. Олександра з першого загону каже, у цей дитячий табір приїжджає вп'яте. Та пригадує, у попередні роки у кімнаті, окрім неї, проживало ще троє чи четверо дітей. Цьогоріч умови інші. Цього року, так як карантин, нас живе тільки троє у кімнаті. Через пандемію коронавірусної інфекції табір цьогоріч працює у закритому режимі. Старша вихователька табору Людмила Худецька запевняє, у кімнатах проживає по троє дітей. У яких саме умовах вони проживають, ми побачити не змогли. Посилаючись на карантин, нашу знімальну групу у кімнати не пустили. Є певні карантинні обмеження. У нас завжди традиційно були батьківські дні, коли ми готували для батьків концерт, батьки приїздили, гуляли територію, гуляли, брали за територію дітей. Зараз, на жаль, у нас відсутні батьківські дні. Минулого року через карантинні обмеження табір не працював. Цього року змінилися умови прийняття працівників на роботу у табір, пояснює старша вихователька Людмила Худецька. Департаментом освіти було запропоновано усім вихователям, які планували їхати, пройти безкоштовне щеплення вакциною Pfizer. І саме безпосередньо за кілька днів до того, як ми сюди заїхали, вони отримали першу вакцинацію. 29-го буде ревакцинація. Обов'язковою умовою була, окрім медичної книжки традиційної, ще довідка від сімейного лікаря про те, що ми не були в контакті з інфекційно хворими і самі не хворіли в останній час інфекційними хворобами. Заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривик розповів, за рік перерви табір привели до ладу. Табір, звичайно, в стані, який бажає бути кращим, але ми його постійно підтримуємо. Цьогоріч, наприклад, було відновлено водопостачання, було відновлено частину водовідведення, були зроблені ремонти у корпусах, закуплений м'який інвентар. Крім того, обладнання для їдальні, насоси для свердловин. Взагалі, у перспективі цей комплекс буде щороку оновлюватися. За словами Михайла Кривака, всього у Хмельницькій громаді цьогоріч працюватиме 26 закладів для літнього оздоровлення та відпочинку дітей. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.